Небувале падіння. Лише 41 житель області захворів на коронавірусну інфекцію минулої доби. Ще вчора таких було 106. Проте без летальних випадків не минулося. За минулу добу померло двоє людей. Загалом з початку пандемії на Одещині офіційно зареєстровано 1448 випадків одужання від COVID-19. Попри це коронавірусні відділення переповнені. Так, в Одеській інфекційній лікарні у важкому стані перебувають 47 пацієнтів. З них двоє підімкнені до апарату штучного дихання. Загалом же там перебувають 190 осіб. На Одещині продовжують хворіти 2334 людини.